Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Чим живе область». Сьогодні ми спілкуємось з Вознесенським міським головою Віталієм Дмитровичем Луковим. Я вас вітаю. Добре. Віталій Дмитрович, почати хочу із того, що найбільше сьогодні турбує вас і взагалі Вознесенську міську владу. Можливо, в чомусь це ті ж самі запитання, що і в будь-якому місті, але, напевно, є якась специфіка. Будь ласка, що найактуальніше, найпроблемніше? Найактуальніше – це, так як і в будь-якій громаді, забезпечити нормальну діяльність, нормальне життя людей на конкретній території. І щоб якнайменше, найменшу кількість раз люди взагалі згадували про те, що є влада. Тому що коли люди згадують за владу, це означає, що є якісь проблеми. Тому чим менше про нас згадують, тим краще ми працюємо. Ну, це як суддя на полі, найкраще якого не помітно, так? На футбольному полі. Але все одно сезонні турботи, вони різні. Сьогодні що це? Звичайно, це підготовка до зими. Це навіть вже не можна говорити, бо вже немає коли готуватися. Зима фактично прийшла. Ми тримаємо руку на пульсі. Встигли підготуватися. Я не можу говорити, і це, мабуть, було б нечесно, якби я сказав, що ми повністю готові до будь-яких катаклізмів, які може принести зима, чи до будь-яких сюрпризів. Але техніка, яка в наявності, вся справна, завезений відповідний посипний матеріал, є попередні договори з партнерами з бізнесу. Я дуже сподіваюся, що так, як і попередні роки, максимум при випаданні снігу до 50 см, 2-3 дні, і місто стає проїзним і прохідним по всьому напрямку. Тому що, знову ж таки, було б несправедливо, і ми це часто дуже бачимо по телебаченню, навіть в набагато розвиненіших країнах в цьому плані, чим ми, коли є негода такого глобального порядку, то людей просять взагалі бути вдома день-два, щоб комунальна техніка могла спокійно прибрати, тому що ми самі собі заважаємо, і потім цим самим збільшуємо час прибирання. Я далекий від того, що ми не готові, ми змогли комунікації наші підготувати ще до морозів. В першу чергу це центральні колектори каналізаційні, найбільш аварійні небезпечні ділянки відремонтовано. Далі все залежить від людей, від нас, наскільки ми будемо оперативні, наскільки не будемо байдужі і наскільки будемо взаємоповажати один одного в цьому складному процесі. Щодо комунальних закладів, навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, там я спокійний. Ми готові не тільки до зими, тому що зима – це тільки один період в нашому житті, і то невеличкий. А постійно потрібно рухатись, потрібно постійно шукати можливості, ресурси і спеціалістів для того, щоб місто жило своїм життям і якнайменше давати людям негативної інформації. Її вистачає в засобах масової інформації, і вистачає в суспільстві загалом. Задача місцевої влади – побільше позитиву, побільше спільних гарних справ і давати людям надію або хоча б не забирати її. Ви сказали поменше давати негативну інформацію. Ви, мабуть, мали на увазі, що не давати приводів для того, щоб говорили негативно, тому що не створювати приводів для того, аби був негатив, тобто робити якомога більше і краще. Ще одне питання сезонне, це, власне, опалювальний сезон. Тавтологія, вибачайте, і тим не менш. Як у вас ця справа вибудована? Чи є централізоване, чи залишилося ще десь опалення централізоване, чи все інакше якось? Вознесенськ вже давно відійшов від цієї проблеми. І ще в той період, коли газ для населення був значно дешевший, ніж для промисловості і для бюджетних установ. І вознесенці давно звикли, що вони самі відповідають в своїх квартирах за температуру, комфортну температуру, абсолютно все місто на індивідуальному опаленні. Це приносить певні зараз свої проблеми, складності, тому що димові канали, вони розраховані для холодного повітря, а ми маємо продукти згорання, відбувається постійна така поступова руйнація, тому наша задача спрацьовувати наперед. Ми відремонтували фактично всі димові канали, які були, які потребували цього в багатоквартирних будинках. І я не бачу
великих складностей щодо підготовки до зими до того моменту, як ми входимо в зиму загалом. У нас централізовано залишилося 5 квартир. І це певна проблема, але, на жаль, ми вже пропонували власникам квартири і за кошти бюджету зробити заміну. Це 100% пільговики. В основному це учасники Другої світової війни, ветерани. Люди хочуть спокійно жити в своїй квартирі, а ми, відповідно до закону, мусимо це враховувати. Хоча в минулому році ми замінили велику теплотрасу на одній з котелень і таким чином 100 кубів води вивели з обороту котельні, а це досить суттєва економія. У нас централізовано, якщо так можна висловитись, централізоване опалення для Кущеве. Якщо поряд дві школи, два дитячих садки, то немає, економічно це недоцільно будувати кожному котельню. Достатньо однієї котельні, всі котельні міста Вознесенська мають ще одне джерело, мінімум, це електрична енергія або обрізки щепа деревини. І тому це варіанти так званої когенерації. Це не зовсім когенерація. Ні, когенерація – це вироблення тепла і електроенергії завдяки згоранню спеціалізованих дизельних двигунах, як правило, або газу, або пального. Ну, газ зараз дуже дорогий, тому це звичайні котли на твердому паливі. Якщо це брати, наприклад, будівлю виконавчого комітету і будівлю музею, то в нас там ми спалюємо відходи деревини, які є в місті внаслідок кронування дерев. І вночі електрична енергія, яка дешевша, тому що є відповідний тариф нічний. На великих котельнях залишилися газові котли і вночі електрична енергія, знову ж таки. Тому ми в опальний сезон, дивлячись на те, що ліміти газу були на початку сезону дуже обмежені, ми почали опальний сезон вчасно в місті. Відходи дерев, від коронування дерев, наскільки це серйозний і постійний, в принципі, наскільки це постійне джерело? Адже я знаю, що давно використовуються у вас саме ці пиломатеріали, так би мовити, саме в таких цілях. Ви будете здивовані, і я був здивований, коли знав, скільки ми спалюємо цих відходів, 300 тонн в рік. Для невеличкого навіть міста це все рівно це дуже суттєва маса. І повірте, дуже багато ще аварійних дерев, особливо тополь, які з метою забезпечення безпеки, тим паче, і в першу чергу на території комунальних закладів, особливо дитячих садків, шкіл, лікарні, це дерево, яке не має права довго рости на території міста, тому що потім воно стає аварійним. І всі випадки, які ми знаємо із телебачення, з преси і з тієї інформації, яку ми отримуємо з інших джерел, то поле несе найбільшу небезпеку, якщо їй вже більше 20 років, це дерево просто небезпечне. Тому ми проводимо постійну заміну саджанців дерев, постійно висаджуємо в місті велику кількість дерев. На жаль, південна зона не всі, звичайно, переживаються. Але ніхто не може сказати, що місто Вознесенськ має порожні місця, де могло б рости дерево, а воно не росте. Тому вистачає. Раніше його просто вивозили на звалище або спалювали всі ці матеріали. А зараз це йде в справу і дає нам певну незалежність від газопостачання. Це основний приклад, так би мовити, енергозберігаючих технологій, які ви запровадили в Вознесенську. Розказуйте тоді докладніше, що ще ви запровадили? Це якраз найменш суттєвий, тому що це два приміщення, це невеликі звичайні котли, ніякі не перевалізні, ні інші, тому що для перевалізного котла потрібно спеціальне паливо. І воно дороге зараз, не набагато дешевше за той самий газ чи електроенергію. Наша південна зона не дає можливості масово використовувати котли на твердому паливі. І ми і так через певну, мабуть, не жорсткість законодавства, тим паче не настільки якісну роботу, на жаль, правоохоронних органів,
йде знищення і лісових насаджень, і насаджень так званих лісополос, лісосмуг, але ми тут не повинні на цьому взагалі робити, ставити ставку якусь в нашому південному регіоні. Поки що економічні показники, аналіз показує, що найкраще, найвигідніше – це нічний тариф електроенергії. Тобто мати два котли – це найпростіший варіант – газовий і електричний. Або ще найкраще – це мати теплообмінники. Це величезні ємкості з водою, які вночі нагріваються за рахунок дешевої електроенергії і потім поступово віддають своє тепло в мережу. Це дорогі проекти. У нас поки що жодного такого немає в місті. Ми пішли набагато раніше розпочали, ніж інші міста. Тому у нас зараз тенові звичайні електричні котли, але вони, повірте, вони дають досить серйозну економію в цьому плані. Всі котельні, крім однієї, мають друге джерело теплової енергії у нас. Це обов'язкова умова. Чи це дитячі садки, чи це школи окремі, чи це центральні котельні, немає. Є одна на території лікарні, ми рік назад змінили там поки що газові котли на нові і більш економні, ніж ті, що залишились нам ще в спадок з Радянського Союзу. Замінили повністю теплотрасу. Справа в тому, що ми маємо використовувати досвід наших сусідів, тих самих поляків. Вони набудували велику кількість нових котелень, а після того, як утеплили будинки і замінили теплотраси, побачили, що їм ця кількість котелень не потрібна. І вони зараз простоять. Тому підходити потрібно комплексно. Вознесенськ тут може бути прикладом. Ми 2 роки назад, більше навіть, майже 3 роки назад, виграли дуже серйозний конкурс. Отримали грант у розмірі 800 тисяч євро від Європейського Союзу. Таких 11 міст на всю Україну, і отримали право Вознесенську запровадити демонстраційний проект щодо енергозбереження комплексно. Було обрано 2 корпуси центральної лікарні, це дитячий стаціонар і поліклініка. І там проводиться повна тепломодернізація. Це заміна вікон, дверей, це утеплення стін, це заміна даху, це заміна системи опалення, це заміна системи освітлення на світлодіодні, це встановлення теплових насосів, це встановлення сонячних нагрівачів води. І все це в комплексі має дати приклад регіону, має дати приклад кожному члену нашої громади, як потрібно зберігати тепло. Ми починаємо з самих азів. Рік проходив енергоаудит. Не дивлячись на те, що в місті вже більше 10 років проводиться комплексний енергоменеджмент всіх комунальних підприємств. У нас щодня подається спеціальна програма зі всіх комунальних закладів, зі всіх комунальних будівель подається інформація щодо витрат води, тепла, електроенергії. І все це обробляється відповідною програмою, графіки, і ми повністю слідкуємо, ми бачимо навіть наш відділ енергоменеджмент може помітити, що десь в якійсь школі пішов різкий якісь перевитрати. І це вже зразу ж можна помітити і зробити якісь висновки. Але європейці, коли прийшли зі своїм проєктом, вони сказали, ми робимо самі, поставили відповідні лічильні прилади на всіх будівлях. Цілий рік проводили енергоаудит, потім цей документ, як енергоаудит, пройшов експертизу в Європейському Союзі. Ми паралельно спільно з громадською організацією проводимо навчання населення. Будемо залучати під час будівництва обов'язково учнів професійного технічного ліцею, які будуть майбутніми будівельниками, і вони будуть вчитися вже зараз на європейських стандартах, європейських технологій щодо тепломодернізації і використання сучасних матеріалів. Все це в комплексі, плюс інформаційна кампанія, кожен крок енергоаудит, потім проєкт, який пройде обов'язкову експертизу в Європейському Союзі, потім будівельні роботи, які будуть проходити під наглядом експертів з Європейського Союзу або тих, яким довіряє Європейський Союз. І на кінець наступного року ми будемо бачити перші результати, а 18-й рік – це кінець цього проєкту, тому що проєкт дуже великий, як для такого міста, як наше. Там є наша співучасть 20%. І весь цей комплекс
має в першу чергу демонстраційне значення. В тому числі ми розраховуємо до 70% економії енергоносіїв на цих двох об'єктах, які ми переведемо до ладу. Ми цим повинні займатися. Скільки б ми не будували за кошти бюджету чи грантів, і скільки б не термомодернізували бюджетних установ, якщо ми будемо це робити самі по собі, то люди це сприймають як наш обов'язок і нічого інше. А задача органів місцевого самоврядування – виховувати і населення, і людей до того, щоб вони самі розуміли, що доля коштів, які вони витрачають на енергію, залежить в першу чергу від них. Не від тарифів, не від політики держави, а від них самих. Це потрібно, на це потрібно потратити роки. Але це потрібно робити. Це політично не дуже, скажімо так, мотивовано. Одразу не дає результатів. Тому що це потрібно говорити людям правду. І тарифи не можуть бути низькими. І ми маємо популізм на рівні місцевих влад зупинити. І ніяких прийняття рішень місцевих рад про призупинення чи мораторій на тарифи не повинно бути. Це нерозумно, тому що це призведе ще до більшого зубожіння держави, а отже і людей. Будь-який популізм, він призводить до негативних наслідків. І це розумно, на жаль, не всі гілки влади це розуміють. І я тут все-таки підтримав би уряд і навіть попередній уряд, тому що це потрібно робити і робити тільки робити чесно і швидко, тому що людей терпіння не так-то багато є. А ми на місцях повинні людей вчити, своїм прикладом показувати, створювати їм демонстраційні майданчики і всіляко сприяти. У нас є громадська організація чудова, яка створила револьверний, вибачте, фонд для підтримки ОСББ в напрямку енергозбереження. Міська влада виділила кошти в цей фонд теж. Є грантові кошти. Зараз ведеться розмова про залучення коштів бізнесу, який хоче продавати свій товар. І він може ці кошти дати в цей фонд при умові, що в нього цей товар будуть купляти. Але це все має бути стимулом для населення, для ОСББ і для кожного мешканця окремо, що тобі допомагають тільки тоді, коли ти щось робиш. І я повторюю, тарифи повинні бути не низькі чи високі, вони повинні бути економічно обґрунтовані. Ви трошки торкнулися політичної вмотивованості, можливо, навіть десь там можна було подумати про електоральні настрої. Я про що хотів спитати? Ви майже 3,5 роки, так, на посаді? Да. Приблизно. А до цього років 20, якщо не більше, був Юрій Гержов. Незмінний практично. 26 років. 26, бачите. Як вас прийняла громада? Мабуть, все ж таки складно після того, як місто так довго звикало до одного керівника, потім якось керувати на цьому місці. Ну, знаєте, я думаю, що на це не потрібно звертати увагу. І ні в якому разі не робити це основною метою своєї діяльності – сподобатись чи не сподобатись громаді. Якщо тільки ми будемо намагатися сподобатись, ми наробимо дуже багато дурниці. Потрібно мати політику, визначити свою, мати гарну команду і виконувати ту функцію, яку тобі довірила громада, а саме, знову ж таки, забезпечити максимально, не можна сказати спокійне, а достойне життя на території і дати людям право жити добре. А далі вони повинні працювати самі. Ми повинні захистити нужденних, дітей допомогти, всі інші повинні працювати і заробляти на себе, а місцева влада повинна цьому всіляко сприяти. І бути, знову ж таки, відвертою і чесною. Я розумів і не раз про це говорив, в тому числі говорив в ефірі, що перші вибори виграв не Луков, а виграв Гержов. Тому що Гержов, Юрій Іванович, він і рекомендував мене на посаду, ну, на виборах, скажімо так, на міського голови. І авторитет Юрія Івановича був настільки великий, що, мабуть, кого б він не рекомендував, той і став би міським головою. Другі вибори – це були вибори, які давали мені оцінку як за 2,5 роки діяльності. І там я вже міг розраховувати виключно на себе, на команду людей, до речі, і не дуже сильно змінив. Більше це були такі
природні зміни, еволюційні, скажімо так. І далі то вже якість і, ну, мабуть, і сприйняття громади, громадою мене як її очільника. Я намагався, я і на виборах. У мене основний був такий лозунг чи слоган «Не даю порожніх обіцянок». Я взагалі нічого не обіцяв. У мене та програма, яка є, вона була більш загальною, і я повинен був доробити ті речі, які були започатковані раніше, які, на мою думку, цього заслуговували, можливо, що так. Тому що є певні моменти, де ми з Юрієм Івановичем не зовсім співпадали, але вони не знакові, і на них навіть не варто, можливо, зараз і згадувати. А все інше, якщо було підготовлено 10 чи 15 проєктів по освітленню вулиць, і 10-15 проєктів по твердому покриттю доріг, то невже я повинен робити нові проєкти, а ці залишити, хай вони припадають пилом? Потрібно доробляти, потрібно йти спокійно, впевнено, визначати найбільш болючі точки, які чіпляють людей за болюче місце, і намагатися в першу чергу там закрити проблеми. І має бути стратегія міста. Стратегія міста Вознесенська – це енергозбереження, і вона вже дуже давно. І тут я дійсно продовжую справу, яку почав Юрій Іванович, тому що і план сталого енергетичного розвитку – це була робота команди Гіржова. Але на базі цього плану якраз і вже робота команди зі мною – отримання цього гранту. Тому що якби не було програми, нас би навіть не допустили до конкурсу. Але багато людей мають програму, чи багато міст мають програму. А виграли конкурс тільки 11. Тому це наступність тут дуже, мені здається, має певний позитив. З іншого боку, є ті речі, які я роблю по-іншому, чим Юрій Іванович. І це має оцінити виборець, це має оцінити земляк мій. Зараз ми, це стабільно, це вже третій рік поспіль, проводимо так звані осінні зустрічі міського голови. Не кожна людина може прийти на прийом чи до заступника, чи до міського голови вирішити свою проблему. А коли ти приходиш на територію до людей, вони там і сміливіші, і ти почуєш більше проблем. Це не просто, тим паче в теперішній час. Але до людей потрібно йти, ми зобов'язані йти до людей і вбирати в себе, в тому числі, негатив. Весь, який є на владу, тому що ми на місцях для українців наших і президент, і Верховна Рада, і уряд всі разом взяті. Я думаю, що це правильна річ. 10 зустрічей в рік на території міста – це те джерело, звідки ти береш і енергію, і мотивацію до роботи. У нас залишається кілька хвилин, буквально хвилинки три. Важливий момент, якого хочеться торкнутися, ви говорили про стратегію розвитку. Крім енергозбереження, я гадаю, що все ж таки без розвитку чи відродження навіть певних підприємств складно буде розвиватися місто. Ми всі пам'ятаємо і ВПРОК, і ВОСКО, які були дуже потужними підприємствами. Як вони почуваються сьогодні? Що можна зробити для розвитку підприємництва? Три хвилинки. Насправді, ми не маємо права, і я думаю, що це знову ж таки один з видів популізму передвиборчого. Виберіть мене, і я створю робочі місця. Створення робочих місць – це прерогатива бізнесу. З боку громади і місцевого самоврядування ми не повинні заважати. Це головне. На жаль, допомагати ми теж не маємо права, тому що є відповідні корупційні небезпеки. Але є таке поняття, як привабливий інвестиційний клімат. Це тільки поняття. На жаль, в нашій країні поки що це тільки поняття. Тому що якщо я вивчав систему влади на місцях Польщі, ми багато до неї звертаємось, так склалося, що чомусь це для нас нібито як приклад, хоча є інші держави. Ну, але якщо взяти Польщу, громада Польщі може впливати на податок на землю в Україні. Громада в Польщі може впливати на ще декілька видів податку, або робити, відтягувати, відтерміновувати. В Україні ні. Тому задача наша в тих умовах, які ми її маємо, не створювати додаткових перешкод. І чим побільше шуміти навколо міста.
І якщо тільки ми почуємо, чи почули, що є поряд, ходить бізнес, потрібно піднімати шум, щоб на тебе звернули увагу. Чим піднімати шум? Гарною інфраструктурою. Небагато міст можуть похвалитись прекрасним басейном, такий, як є Вознесенський, фізкультурно-оздоровчий комплекс цілий. У нас проходять змагання і з Миколаєва, і з Херсона, і з Одеси, тому що навіть в Миколаєві, на жаль, цілодобово в басейні не працюють, в Вознесенську це цілодобова робота. Ми почули, що біля нас проходить поряд компанія «Нібулон». Були певні судові у нас конфлікти з районом щодо земельної ділянки. І суди тягнулися роками, і вони б ще йшли роками. Я зробив перший крок, знавши про те, що на тій території планує будуватися комплекс перевантажуваний на Бугу, написав відмову на претензію на ту земельну ділянку. Що ми маємо як результат? Ми маємо прекрасний об'єкт, на якому працюють жителі міста, тільки там потрібні високі професіонали, а місто може дати професійних людей на рівні інженерів, завідувачих лабораторій і так далі. Розчистився Буг до Вознесенська, влада цього не зробила, тим паче міська. Зараз, буквально вчора, Олексій Панасович презентував ракети до Вознесенська. Міська влада б цього не зробила або ніколи, або дуже-дуже не скоро. І багато ряд інших, тобто не заважати, зробити інколи крок назад для того, щоб біля тебе будувався. Це основна задача, тільки і тоді це бізнес буде йти на цю територію, коли ніхто нікому не заважає, в першу чергу. Воско, хай не називається зараз Воско, але працює. Робочі місця там є, там декілька підприємств, вони мають дуже великі контракти через Міністерство оборони зараз. Працюють легально, середня зарплата більша, ніж зарплата по місту середня. Тобто збережені робочі місця, на жаль, менше, ніж було при Радянському Союзі, але це теж природньо, тому що змінилась технологія. З м'ясокомбінатом впрок складніше, але слава Богу, що пройшла швидко процедура ліквідації і реалізації майна. Ми зараз маємо надію, я ще з ними не спілкувався, але є новий власник. Фактично всю територію, вона не роздроблена на кусочки, це дуже важливо, не так, як в Миколаєві. І це один власник великої території, великих потужностей. Ми надіємося, що там буде мінімум логістичний центр хороший, а можливо і буде виробництво. Це не так важливо, знову ж таки, що на території, чи виробництво, чи торгівля. Головне, щоб це було легально, максимально прозоро і з більшою кількістю створення робочих місць. Я вам дуже дякую. Багато ще питань, яких, напевно, будемо торкатися і далі в ефірах. До зустрічі. Дякую.